Радіо UA Чикаго. Друзі, сьогодні до студії Радіо UA Чикаго завітала імміграційна адвокатеса Ольга Наконечна, і будемо ми говорити про продовження U4U. Не будемо затягувати. Пані Олю, добрий вечір. Добрий вечір. Пропоную розпочати сьогодні з бліц-запитань. Я запитую відповідно, а ви коротко, по можливості, коротко відповідаєте. Ви готові? Думаю, так. Поїхали. Чи справді U4U продовжили? А дали можливість подати на репароль для українців, які тут знаходяться по U4U. Чи відбувається продовження U4U автоматично? Ні. Чи потрібен спонсор на продовження? Не потрібен спонсор. Чи важлива дата в'їзду в США для продовження? А в'їзд мав відбутися з паролем після 24 лютого 2022 року. Чи будуть видавати бенефіти для тих, хто продовжив U4U? Програма репаролю не передбачає продовження бенефітів. Це зовсім інакший пакет, який має бути одобрений. Чи можна буде виїхати за межі США по U4U? При завчасному оформленні Advance Parole можна. І останнє запитання. Чи можна буде приїхати по U4U українцям, які тут ще не є зараз? Програма U4U далі триває для тих, хто бажає і має підстави для приїзду. Дякую. А тепер до детального обговорення. Насправді, вчора, 27 лютого, Служба громадянства та імміграції США поділилася хорошою новиною для всіх українців, які тут перебувають. Пароль для українців США таки буде продовжено на додаткових 2 роки. Але не автоматично, як ви сказали, та не всім. Англійською це звучить on case-by-case basis. Що це означає, які взагалі умови цієї програми, більш детальніше зараз нам розповість пані Оля, тому вам слово. Дякую. Дійсно, вчора оголосили новину, яку всі дуже довго чекали, тому що багато людей, які приїхали сюди з паролем, були в такому підвішеному становищі, не розуміли, куди їм далі рухатися і чи є в них тут майбутнє. Імміграційна служба дала можливість подати на так званий репароль, на продовження паролю тим українцям, які в'їхали сюди після 24 лютого 2022 року у статусі паролю. Це стосується не лише учасників програми U4U, а також і тих незначної кількості людей відносно, але такі також є, які отримали пароль при в'їзді в Сполучені Штати на кордоні з Мексикою. Була така хвиля на самому початку повномасштабного вторгнення, приїжджали через Мексику. Це TPS чи це не TPS? Це не TPS, це гуманітарний пароль. Це люди, які отримали гуманітарний пароль безпосередньо на кордоні в Сполучених Штатів. Більшість з них їхали через Мексику, можливо, хтось його отримав на кордоні з Канадою. Таких є одиниці, але такі також є. То всі, хто має статус паролю на сьогоднішній день в Сполучених Штатах, то є українцями та їх члени родини, близькі члени сім'ї, тобто чоловік, дружина, діти, які мають громадянство інших країн, такі теж є, можуть розглядатися імміграційною службою як кандидати на репароль, тобто на продовження цього паролю терміном до 2 років. Ми передбачаємо, що його будуть продовжити все ж таки на повних 2 роки, але формулювання є до 2 років, тому не варто буде дивуватися, якщо його продовжать комусь на менший час, ніж 2 роки. Case by case означає, що будуть дивитися на індивідуальні обставини кожної ситуації, кожної справи, кожної людини. Це є досить стандартна, таке стандартне формулювання, яке використовує імміграційна служба. Що потрібно, щоб успішно отримати цей репароль, тобто продовження свого паролю, і до чого тут case by case? Вже дали невеличкі роз'яснення і розуміння, що при розгляді того, чи людина підлягає на репароль, будуть враховувати обставини її справи, тобто очікується, що людина буде, напевно, що пояснювати, для чого їй потрібен цей репароль, продовження паролю. Ну, пояснення для всіх буде досить стандартне і однакове, тому що, на жаль, військові дії в Україні продовжуються і надалі не є безпечним повертатись додому багатьом. І імміграційна служба буде проводити background checks і clearance, тобто будуть перевіряти, чи в людини немає жодного criminal background за ті 2 роки, що вона тут була, чи за рік, чи за півтора, чи вона не має за собою якихось арештів, чи не має певної кримінальної відповідальності. Це може бути підставою для ненадання продовження паролю. Будемо бачити більше на практиці, коли це почне відбуватися. Також умовою отримання репаролю є те, що люди дотримувалися умов свого першочергового паролю. Для U4U конкретно мається на увазі, що люди вакциновані, тобто вони підтвердили, ті, хто не мали всіх вакцин до в'їзду, зробили їх і підтвердили це в своєму кабінеті, і також те, що вони підтвердили здачу тесту на туберкульоз, на який їм давали 90 днів. Давайте поговоримо про цей репароль, яка процедура його отримання зараз?
Процедура отримання репаролю полягає в тому, що його можна, на нього можна подати двома способами. Один спосіб – це є онлайн через свій кабінет. Другий спосіб – це є паперова подача через скачування імміграційних форм і відправку поштою в імміграційну службу. Репароль здійснюється через форму I-131 із супровідними документами. А яка ціна? Всіх цікавить, бачу коментарі зараз я на Ютубі, скільки це коштує, яка ціна, чи варто платити? Подача на репароль є, напевно, що досить коштовною, якщо брати по відношенню до інших імміграційних форм. На сьогоднішній день оплата за форму I-131 репароль буде становити $575. З 1 квітня, як ми вже говорили, будуть піднімати оплати, і це буде стосуватися також цієї форми, вона підніметься до $630. І не потрібно забувати, що якщо у вас закінчується дозвіл на роботу, то також потрібно буде продовжувати його, і це продовження не буде автоматичним, на нього також треба буде подавати і здійснювати оплату на сьогоднішній день $410, і вона зросте в майбутньому до 530. Всі підлягають до обов'язкової сплати $500-600, що ви сказали. Чи є якісь виключення? Є виключення. Можна просити так званий, можна подавати так званий fee waiver або просити звільнення від оплати. На таке звільнення будуть підлягати категорії людей, які отримують бенефіти, тобто які можуть показати, що в них низький дохід настільки, що штат визначить, що вони підлягають на певні виплати від держави. Це може бути Medicaid, це може бути food stamps або cash, тобто ті, хто отримують бенефіти на сьогоднішній день, можуть отримати fee waiver. Також ті, у кого низький дохід, і вони можуть це підтвердити своєю податковою декларацією, або люди, в яких склалися певні фінансові труднощі на даний момент, і вони зможуть їх якимось чином пояснити, аргументувати. Наприклад, хтось несподівано захворів, незважаючи на те, що в людини був високий дохід, вона не отримає бенефітів, але на сьогоднішній день не склалася така ситуація, просто що вона не в змозі оплатити. То звільнення від оплати буде, і якщо на нього подавати, тоді подача буде тільки в паперовій формі. Через онлайн-кабінет неможливо подати форми із звільненням від оплати. Через онлайн тільки оплачується. Теж хочу вас запитати, позаяк з минулого відео є одне питання від наших глядачів, але перед тим, звичайно, що питання від нашого слухача на хвилі 12:40 AM. Доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас слухаємо. Добрий вечір, шановні ведучі, і питання до еміграційної адвоката, пані Олі. Чоловік знаходиться тут по U4U і має відкриту візу на Канаду. Чи є можливість поїхати в гості, вернутися? І якщо є, то що треба, які папери треба? Дякуємо за питання. Зараз я пані Олі його повторю. Чоловік знаходиться тут по U4U, має візу на Канаду. Чи є можливість поїхати і вернутися? Це трошки неоднозначне запитання, то я би сказала, звичайно, що є можливість поїхати. Поїхати завжди є можливість. Для того, щоб повернутися в Сполучені Штати в статус паролю і далі мати можливість тут перебувати, треба попередньо оформити advance parole, то документ на повернення назад. Однак, я би хотіла застерегти, якщо ви плануєте їхати в Канаду за візою КОЕ, тобто за візою тимчасового захисту, то при поверненні назад у вас можуть бути проблеми, тому що були випадки, коли офіцери імміграційної служби і CBP вже тут в Сполучених Штатах, особливо на кордоні з Канадою, дивилися на українців, які просять, знову ж таки, паролю з advance паролем чи з travel authorization по U4U і вже оформили прихисток в Канаді, яким просто відмовляли в в'їзді, аргументуючи тим, що вони вже в Канаді мають певний статус, тому вони не бачать потреби їм надавати пароль в Сполучених Штатах. Якщо ви плануєте подорожувати в Канаду з туристичною візою, такої небезпеки немає, але обов'язково оформити advance пароль для того, щоб повернутись. Дякую. Сподіваємось, ми відповіли на питання нашого слухача, а ми рухаємося далі і говоримо про дітей, позаяк багато хто теж нам був писав, що питання звучить наступним чином. Як подавати дітям, в яких немає кабінетів, та як вони є в тревел-групі у батьків дітям до 14 років? На кожну дитину, якщо ви бажаєте подавати онлайн, потрібно створити окремий кабінет. Ви можете створити кабінет на неповнолітню дитину, там були технічні труднощі, надалі є з оформленням Travel Authorization по програмі U4U, але кабінет дитина може мати неповнолітня, і з цього кабінету потрібно буде подавати окрему незалежну форму, тобто діти не причеплені до батьків, або ж всю сім'ю подавати в паперовій формі, напевно, що так буде зручніше в деяких випадках.
Тобто і на цей реперол потрібно також окремі форми на дітей, так? Так, абсолютно. На кожного кандидата, на кожного бенефіціара ЮФУ, який хоче отримати продовження паролю, потрібна окрема форма, незалежно від віку. Ну і відразу ще одне питання з попереднього відео, яке ми не обговорили. Чи потрібно надавати документи про вакцинацію та туберкульоз, чи достатньо підтвердження у кабінеті, які були по приїзду? Я думаю, що ці деталі буде пізніше вже якось більше кристалізовано. На сьогоднішній день в тих інструкціях, що ми маємо, нічого не сказано про те, що треба надавати докази таких вакцинацій. Достатньо те, що ви вчасно їх відмітили в себе в кабінеті, тобто дотрималися тих першочергових умов програми, яка була. Дякую. Коли подавати на репароль? Скажіть, будь ласка, як довго будуть його опрацьовувати і взагалі, яка правильна методика з ваших уст? Ми не знаємо, наскільки довго будуть опрацьовувати аплікації заявки. Насправді неможливо знати на сьогодні, чи це буде декілька днів, чи це буде декілька місяців, чи це може зайняти півроку. Тому і імміграційна служба, я раджу подавати завчасно, як можна швидше. Це особливо важливо для тих, у кого немає жодного іншого статусу, тобто для тих, хто не подав на TPS, чи не подав певні інші заявки для зміни статусу, чи через воз'єднання сім'ї. Тому що як тільки ваш першочерговий пароль закінчиться, то те, що у вас є заявка на розгляді на репароль, не додає вам легального статусу, тобто ви залишаєтеся без статусу. Дуже важливо отримати рішення по репаролю, тобто продовження паролю до того, як ваш пароль закінчиться. Але тому... ж коли ви подаєте, вам ж приходить лист підтвердження, що інша сторона отримала? Приходить такий лист підтвердження, це називається receipt notice, але в випадку паролю цей лист підтвердження не надає вам lawful status, він не надає вам статусу. І імміграційна служба чітко це дала в своїх детальних роз'ясненнях, що це не буде працювати так, як працює TPS. Тобто те, що ви вчасно подали і у вас є на руках receipt notice, не дає вам статусу. Тому важливо, щоб ви отримали саме approval notice, одобрення до того, як закінчиться ваш пароль. Теж питають люди, чи можна одночасно подавати на TPS і репароль? Можна. Нічого не забороняє подавати одночасно на TPS і на репароль, але інше питання для чого. Тобто треба дивитися на обставини вашої ситуації. Можливо, для когось, в кого пароль закінчується найближчим часом, і вони бояться, що вони ризикують тим, що залишаться без статусу, власне, так як я тільки що описала. Можливо, є зміст підстрахуватись, подати на TPS, тому що receipt notice по TPS якраз дає статус, навіть якщо пароль закінчився. Нічого не забороняє подавати на ні два статуси паралельно. Всі ми знаємо, що коли люди подають на UFU, вони отримують безпосередньо дозвіл на роботу. Як бути з репаролем, коли подавати на дозвіл на роботу, і чи це не буде автоматично? Це точно не буде автоматично. На дозвіл на роботу через репароль є дещо інша процедура, ніж зі всіма іншими формами. Потрібно буде дочекатися рішення по репарол, тобто потрібно буде отримати approval notice спочатку, а тоді подавати на продовження свого work authorization в тій самій категорії. Це не одночасно? Не одночасно. Це є дуже важливо. Не треба подавати одночасно. Тому що міграційна служба може відхилити ту заявку на дозвіл на роботу до того, як вона прийме рішення по репаролу. І тоді, якщо ви оплатили, то ваша оплата пропаде. Звичайно, нічого страшного не станеться. Ви подасте ще раз, коли прийде зазначений термін. Але цього робити не потрібно. Спочатку рішення по репарол, тоді подача на продовження дозвіл на роботу. Тобто виходить, що людина може бути без дозволу на роботу певний період часу, якщо вона не заздалегідь це все зробить? Якщо вона не зробить цього заздалегідь, або якщо вона не має якогось іншого статусу, наприклад, TPS і дозволу по роботу в тому іншому статусі, так, вона ризикує залишитись без дозволу на роботу, тому це ще одна причина, по якій потрібно подавати завчасно. Важливо, що до закінчення паролю треба отримати рішення по репарол. Не потрібно отримати рішення по дозволу на роботу, там вчасно, головне вчасно подати. Доки попередній дозвіл на роботу вже ще не закінчився, і тоді, власне, оцей extension notice вам дасть, по-перше, можливість продовжити собі водійські права, наскільки я знаю, зараз в штаті Іллінойс до того досить нормально відносяться. І також імміграційна служба зазначає, що якщо ви подали на репарол, ви його отримали, потім подали на дозвіл на роботу, і ваш дозвіл на роботу попередній закінчився, перших 90 днів після закінчення ви все ще маєте право працювати. Це дуже заплутано, але коротка відповідь треба подавати як можна швидше, але не для всіх це буде критично, навіть якщо вони трошки затримують цю подачу.
Ну, цікаво, насправді дуже потрібно консультуватися з вами стосовно цього всього переподавання, подавання, позаяк є багато нюансів. Тобто, якщо так по-простому сказати, то скільки місяців до закінчення людина має вже це думати і робити? Я не маю відповіді на це запитання, тому що ми почнемо бачити конкретні терміни опрацювання, коли ми почнемо подавати заявки, і в нас будуть з'являтися певні рішення. Як завжди, це залежить від завантаженості імміграційної служби, тобто ми не знаємо, наскільки вони завантажені конкретно в тому департаменті, який буде розглядати. І це не буде той самий департамент, що розглядає пароль на UFU? Ні, це не буде той самий департамент. Швидше за все, це не буде той самий. Можливо, вони наймуть додаткових працівників. Ну, ми не знаємо, як працює імміграційна служба зсередини. Тобто я умовно кажу, департамент, який буде це розглядати. Тобто ми не знаємо, хто це буде розглядати і наскільки вони зайняті. Одна людина стара, яка бабця сидить. Можливо. Часом так здається, що то одна людина сидить. Але що порадити? Якщо закінчується пароль у тих, хто приїхали по UFU першими, тобто вже в травні, вже в червні, я думаю, тут зволікати взагалі не потрібно. Вже зараз подавати, тому що не даремно про рішення таке оголосили завчасно. Тобто вони не дали це рішення в квітні, вони не дали його в березні, не дали його в травні, і це так само натякає на те, що, можливо, розгляд буде займати 2-3 місяці. Тому цим людям не потрібно зволікати, якщо вони ще не подали на TPS. А тим, хто приїхали пізніше, ну, можуть трошки зачекати і подивитися, як воно все буде виглядати. Але в будь-якому випадку я би не чекала більше, ніж 90 днів до закінчення паролю. Особливо з огляду на те, що треба отримати одобрення репаролю, тоді подавати на продовження дозволу на роботу. Це ускладнює процедуру. Ми сподіваємося, що це відео подивляться відразу, але якщо це відео будуть переглядати через деякий період часу, і людина вже закінчилася програма U4U, вона ще не подала на цей репароль. А як тоді з того всього вийти, з цього нелегального статусу, чи як він називається? Я не можу сказати точно, чи прийме імміграційна служба заявку на репароль у людини, якої вже закінчився пароль. З того, що нам відомо сьогодні, швидше за все, ні. Тому, якщо закінчився пароль, ви не встигли подати на репароль, ви вже без статусу. Завжди є TPS. Якщо ви підлягаєте на TPS, то ви можете подати заявку на TPS. Навіть якщо без статусу. Навіть якщо без статусу, для TPS всього лиш потрібно довести, що ви є українець і що ви перебували в Сполучених Штатах в певний період часу. А потім зазначений. З TPS перейти на UFU. Знову. Ні, з TPS на UFU ви вже потім не перейдете. Але принаймні, доки вашу заявку на TPS будуть розглядати, і потім, коли ви отримаєте TPS, ви якимось чином надолужите легальний статус, але весь той час, що воно буде в розгляді, весь той час, що ви не подали, коли ви протермінували свій пароль, буде вважатися, що ви без статусу. Тобто ви будете якийсь час нелегалом. Ще одне питання, чи підлягають на репароль члени сім'ї українців, іноземці, які приїхали по паролю, але не підлягають на TPS? Так, насправді є такі сім'ї, які скористалися програмою UFU, і не всі члени сім'ї є українцями, тому що програма UFU дозволяла привозити з собою близьких членів сім'ї, тобто чоловіка, дружину, неповнолітніх дітей, які є іноземцями, тобто мають громадянство інших країн. І на практиці ми бачили, що потім були проблеми з тим, щоб отримати TPS для таких людей, так як на пароль вони підлягали, на TPS вони не підлягають. І ми так розуміємо, що ця програма репаролю все ж таки дасть їм змогу продовжити свій пароль по UFU. Якщо вони були кандидатами і успішно отримали перший пароль, то вони так само мають всі підстави для того, щоб отримати репароль. Напевно, що для них це буде вихід. Принаймні, точно треба буде пробувати, і практика покаже, чи воно працює. Практика, насправді, багато що покаже. Скажіть, будь ласка, чи мали ви вже досвід, можливо, подачі когось на репароль за цю добу? Ні, ще не мали, плануємо завтра першу подачу. Завтра перша подача. Так, завтра перша так, ми подача. Ми вам бажаємо успіху, а на завершення, що б ви хотіли порадити тим, хто зараз в шоці, в хорошому чи в поганому від того прийняття? Я би хотіла порадити не панікувати, сісти, обдумати, тому що є дійсно зараз дуже багато можливостей, дехто підлягає і на TPS, дехто підлягає і на репарол, і, можливо, хтось вже і подав на політичний притулок. Тому потрібно взяти собі декілька днів для того, щоб обдумати, якщо час дуже сильно не підтискає, і вибудувати стратегію, як рухатись далі, врахувати всі можливості, які є, і також фінансову сторону цієї справи, і тоді приймати рішення.
Я погоджуюсь з вами в всьому, що ви сказали, стосовно стратегії, те, що потрібно обдумати. Щоб вам краще думалося, хотів би вам дати номер телефону, який точно вам допоможе. Отож, ви собі можете записати десь на чернеці. 847-391-1008. Повторюю ще раз, це 847-391-1008. По цьому номеру телефону вам відповість дуже чарівний голос з офісу пані Олі Наконечної. І ви, відповідно, отримаєте можливість проконсультуватися по вашому персональному кейсу. На сьогодні все. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть під цим відео в коментарях. Ми дамо відповідь наступного разу. Дякую, пані Олю. Дякую вам. Радіо UA Чикаго.